Кримінальна хроніка. У Дніпрі вантажна газель розчавила пенсіонерку. Смертельна ДТП сталася серед білого дня у дворі багатоповерхівки. Швидкість, із якою транспортні засоби мають пересуватися прибудинковими дорогами, не повинна перевищувати 5 кілометрів за годину. Втім, 53-річний водій двічі знехтував правилами. Під час руху заднім ходом не переконався в безпечності маневру та ще й перевищив швидкісний режим. Така злочинна самовпевненість шофера стала фатальною для пішохода. Після того, як задні передні колеса переїхали жінку, бідолашна померла. Ми жахіття свідки не бачили, а лише чули. Як усе сталося, міг би розповісти призвідник аварії. Втім, коментувати свої дії кермувальник відмовився. Хто-то два рази крикнув, а хто крикнув, я нічого не зрозумів. Я вже коли після крика виглянула, от це таке. А ви водитель, так? Да. Розкажіть, що произошло. Ничего хорошего. Комментариев не будет. Да.